І зараз репресивний апарат просто значно сильніше працює, ніж раніше. Чому зараз не чути серед росіян нікого, хто би говорив про ваші права? Я тоді мовив, що неможливо говорити про свої права і змусити себе замовчати, коли порушуються права інших. Коли застосовуєш насилля, терор, обов'язково страждають невинні люди. А у більшості росіян захоплення Криму, окупація чужих територій викликає задоволення. Це патріотизм бидла. Народ має усвідомити, що це і є фашизм. Володимир Путін хотів би з вами зустрітися. А чому ви сказали ні? А про що мені з ним говорити? Я, відверто кажучи, не допускав думки про те, що він у 21 столітті просто захопить Крим і скаже, що це моя територія. Путін вам пообіцяв, що ви можете приїхати і поговорити, і тут же на наступний день заборонив. Кажу, я взагалі-то в вашу Росію після того, як звільнився з Колими, взагалі не їздив. Ну зараз ви оптимістом залишаєтеся? Зараз куди більше підстав для оптимізму, ніж за радянської влади. Час Путіна вже не на роки, а на місяці. Напевно, можна відраховувати. Йому буде кінець. Вітаю! Сьогодні ми говоримо про лідерів, які змінюють долі народів. Герой сьогоднішнього відео – Мустафа Джемілєв. Він людина, ім'я якої стало символом боротьби кримсько-татарського народу за свої права і свободу. Лідерство Мустафи Джемілєва стало ключовим фактором у поверненні кримських татар на свою батьківщину наприкінці 80-х років і у збереженні їхньої національної ідентичності. В період з 91 по 2013 рік Мустафа очолював меджліс кримсько-татарського народу, а з 98 року, вже як народний депутат України, Джемілєв активно відстоював права свого народу на міжнародній арені. Після анексії Криму Росією у 2014 році Джемілєв став одним з провідних голосів опору. Він послідовно закликає світ до припинення дискримінації кримських татар і засуджує окупацію Криму. Його життя – це історія відваги, гідності, самопожертви заради майбутнього свого народу. Чому Мустафа Ага переконаний, що компроміс з окупантом – це поразка? Як оцінює міжнародну ситуацію і що б він сказав світовим лідерам? Про все це в моїй розмові з Мустафою Джемілєвим. Чому ця розмова важлива? Коли ми говоримо про майбутнє України, багато людей каже, що давайте дивитися на реалії, давайте зупинимося на лінії зіткнення, колись відвоюємо окуповані території. Але Крим, коли ми говоримо про цю частину України, це не просто територія. Це батьківщина для народу, який переживав геноциди від росіян протягом століть і продовжує переживати геноцидну війну далі. Майбутнє Криму – це позиція світу щодо того, можна нищити народи чи ні. Це повернення до нашої історії і погляд в наше майбутнє. Мустафа Ага, я запитував про вас і про те, чому так довго ви користуєтеся такою високою повагою. І ваші соратники по меджлісу кажуть, тому що ви все життя активний, тому що ви ніколи не зупиняєтесь. І ця активність, вона для багатьох є уроком, прикладом. І саме тому цікаво, що думаєте ви зараз про теперішню міжнародну ситуацію з Україною, з російсько-українською війною? Що б ви сказали сьогодні Трампу, наприклад? Що робити? Що б ви сказали європейським лідерам? Що робити? Я запитую про це, тому що багато людей говорять, що можна йти на територіальні поступки, Україна змушена йти на ці поступки. А ви все життя боролися за те, щоб ваш народ зберігся на своїй землі, і, мабуть, вас це найбільше стосується. Тим більше, що був період, коли ви фактично тріумфатором повернулися в Крим і повернули свій народ. І зараз цей народ там страждає. Світу забути про це? Чи можна все ж таки досягти того, за що ви все життя боролися? Ну, по-перше, для кримських татар залишити Крим під окупацією – це означає, що кінець цьому народу. Цей народ або буде емігрувати, а на сьогодні його вже покинуло орієнтовно 30 тисяч кримських татар. Арифметично, можливо, це дуже невелика цифра. Але це десь 10% кримсько-татарського народу. І цей процес продовжується.
А ті, що не покинуть, вони поступово, особливо молоде покоління, будуть русифікуватися, втрачати свою національну ідентичність. Тому, коли нам говорять, що от залишити Крим, для нас це звучить «пожертвуємо кримськими татарами». Але зараз справа не тільки в кримських татарах. Якщо змиритися з цим міжнародним бандитизмом, з підсумками цього бандитизму, це сильна країна, та щоб не розширювати війну, погодьмось на це. Це, по-перше, удар по всьому світовому порядку. Ми ж свого часу підписали Будапештський меморандум, покладаючись на те, що ядерні країни будуть гарантами нашої безпеки та територіальної цілісності. Виявилося, що ні. Тепер всі говорять, що це була велика помилка, що ми віддали ядерну зброю, але для інших країн це приклад дуже показовий. Тобто ніяких міжнародних гарантій немає. Значить, усім треба захищатися самим. Тому це шлях гонки озброєнь і розповсюдження ядерної зброї. І взагалі це буде величезна поразка цивілізованого світу перед варварством. Жодна країна не може мати гарантії. Тобто міжнародні інституції не працюють. Це для людства, по-моєму, головна велика трагедія. Я вже не кажу про кримських татар. Кримські татари після депортації 1944 року майже півстоліття боролися за повернення на батьківщину. А зараз знову покидають. Вимушено, під тиском. І ось те, чому я все життя віддав, виявляється, зараз я знову опинився на нулі. Тобто народ покидає батьківщину. Для нас це велика трагедія. Але може хтось скаже, що навіщо їм покидати Крим? Хай живуть собі при російській владі. Хто їх примушує виїжджати з Криму? Ми теж. Є слоган у кримських татар «Не покидати батьківщину, щоб там не трапилось, залишатися на батьківщині». А ми кажемо так, можна залишатися, жити на батьківщині під окупантами, якщо вести гідне життя. Не схиляти голову перед окупантами. А не схиляти голову перед окупантами – це дуже небезпечно. Навіть взагалі, коли не говориш, особливо я дивлюся на бізнесменів, там просто бути далеко від політики і займатися своїм бізнесом недостатньо, щоб тебе не чіпали. Треба обов'язково взяти мікрофон і розповідати, як добре, що нас окупували. А це не всі можуть. Наскільки взагалі для національного руху і для нації важливе таке поняття, як гідність? Я десь читав, що ви говорили, що особливість Меджлісу не лише в тому, що це орган національного руху і орган кримських татар, а в тому, що цей орган має показувати приклад гідності. Чому для вас це було так важливо? Взагалі, це важливо для всіх людей повинно бути, тому що гідність – це стрижень. Якщо немає гідності, вже можна від цієї людини чекати підлості. Але у нас був принцип. Я на одному зі своїх судових процесів говорив, коли мені казали, а чому ви там виступаєте за євреїв, щось там проти окупації Чехословаччини, Афганістану, займалися б своєю кримсько-татарською справою. Я тоді мовив, що неможливо говорити про свої права і змусити себе замовчати, коли порушуються права інших. Ось цей наш принцип, він дійсно дав підставу для поваги до кримсько-татарського національного руху. Тому пам'ятаю 89-ті роки, коли вже перебудова, свобода, коли в Лужниках величезні мітинги були, коли говорили, от виступає представник кримсько-татарського народу. І ще до того, як представник відкрив рота, були бурхливі оплески, тому що вірили в авторитет кримсько-татарського національного руху, тому що думали не тільки про себе, а й вважали себе частиною вільного світу. Це цікаво, тому що для вас боротьба за гідність стала боротьбою за свої права, але разом з тим кажуть, що ваша політика – це політика, яка нагадувала, можливо, політику Ганді.
коли ця боротьба проводилася в ненасильницький спосіб. Це була така ситуація, чи це була ваша позиція, ваша система поглядів? Ну, я б не сказав, що кримські татари завжди дотримуються принципу ненасилля. Взагалі, кримські татари історично – це нація воїн. У нас стільки битв було у кримських татар набагато більше, скажімо, ніж у чеченців. Проте є реалістичність. Зараз інші часи. І просто зрозуміло, що насильницьким методом добитися чогось неможливо. Тому, і по-друге, у нас принцип, коли застосовуєш насилля, терор, обов'язково страждають невинні люди. Ми завжди говорили, якщо чогось ти досягаєш через те, що вбиваєш невинних людей, це вже не перемога. Ти зазнав поразки, і це тобі обов'язково відгукнеться. Я завжди наводив приклад більшовиків, які заради світлого майбутнього убили мільйони людей. І що ж, кінець у них був ганебний, і так воно і повинно бути. Те ж саме з німецьким нацизмом. Тому, якщо ти хочеш поваги до своїх прав, ти повинен поважати права інших теж. Якщо говорити загалом про мету вашу і мету народу, в чому ця мета? Повернутися на рідну землю, побудувати незалежну державу, зберегти культуру в межах України і досягти автономії. От як би ви зараз сформулювали мету вашої боротьби і свого народу? На цю тему, ви знаєте, дуже багато в нас було сперечань. По-моєму, в 90-ті роки у нас такий великий тепреш був, такий національний фестиваль. Приїхали наші емігранти з Туреччини, учасники нашого національного руху. І у нас там з ними серйозна розмова була така. Вони кажуть, ми все життя боролися за незалежність Криму, а ви зараз Україна. Як це зрозуміти? Я їм кажу, будьте реалістами. Що значить незалежні? Ну добре, зараз хочете оголосити. Що ви бажаєте відновити Кримське ханство? Це куди воно приведе? Навіть якщо з Києва нам скажуть, давайте відокремлюйтесь, будьте низовою державою, ми б це сприйняли як провокацію. Тому що в нинішній ситуації говорити про незалежність Кримсько-татарської держави неможливо. Ми ж не більшовики для того, щоб проводити етнічну чистку, виселяти, вбивати тих, хто в силу обставин живе на нашій батьківщині. Тому ми, я думаю, 99% кримсько-татарського народу підтримуємо в тому, що повинна бути національно-територіальна автономія в рамках української держави. Крим і Україна, вони дуже доповнюють одне одного, вони економічно дуже пов'язані. Якщо не Україна, то з якою країною? Ну, Туреччина далеко через Чорне море, а ми так безпосередньо з Україною. Тому іншої альтернативи у нас немає. Але тому що повинна бути не просто така аморфна, незрозуміла адміністративна автономія, а саме національно-територіальна, на основі міжнародно визнаного права, права корінного народу на самовизначення своєї батьківщини. І ми це вже давно подали, ми з президентом з усіма говорили на цю тему. В принципі, вони погоджуються, що це повинно бути, але поки, на жаль, необхідних змін у Конституції не внесено. А чому ніхто цього не зробив? Це пострадянське мислення, нерозуміння, бажання самим контролювати і мати доступ до ресурсів. От в чому причина? Тут дуже багато різних причин. По-перше, в суспільстві. Стільки було стереотипів про те, що кримські татари, вони до останнього часу, до окупації Криму, остання окупація 2014 року, в коридорах влади було судження, що головну небезпеку для територіальної цілісності України в Криму становлять кримські татари. Це я своїми очима читав цю аналітичну записку СБУ Криму своєму керівництву тут, у Києві.
І воно так і сприймалось. І уявіть собі, КДБ, СБУ Криму. Там персонал близько 2000 осіб. Жодного кримського татарина. Як і в часи радянської влади. Не брали, тому що коли Рифат Чубаров, пам'ятаю, розмовляв з одним майором: а що ви так остерігаєтеся, кримських татар не берете? Йому кажуть, а от якщо взяти кримських татар, то там велику кількість персоналу треба скорочувати. Тому що основне їх завдання – стежити за кримськими татарами. Я пам'ятаю, в 96-97 році я з Кучмою розмовляв, президентом, говорив про те, що така диспропорція кадрових призначень. Хоча кримські татари складають десь 13% населення, але у структурах влади від нуля, наприклад, у Службі безпеки, там до 2,5–3%. А до Служби безпеки взагалі не беруть. За винятком стукачів, я йому так сказав. А що каже, у вас теж стукачі є? Я йому кажу, за моєю інформацією, 96 стукачів працюють на стеженні за кримськими татарами. І всього лише 4 стукача за росіянами слідкують, ну і по 2-3 за іншими національностями. Ну, так Кучма тоді і сміхом каже, я думав, що тільки у нас стукачі є. У вас теж, виявляється, є. Ну, ви ж кажете про рівність націй, значить, ваші нації, як і всіх, мають бути, правда? Але якщо повернутися до минулого, ви все ж таки були одним з шістдесятників, одним з цілого великого грона людей, які тоді боролися, ну, хто за що, але так чи інакше, за права людини в Радянському Союзі, за демократизацію. Хтось боровся за свої національні цінності, як українські дисиденти того часу. Хтось боровся за демократизацію Радянського Союзу, як академік Сахаров. Або генерал Григоренко, який за вас боровся. І ви навіть жили в генерала Григоренка, який був українцем за походженням і радянським генералом, потім розжалованим, саме в тому числі через те, що він підтримував кримських татар. Хто з цих всіх людей на вас справив тоді найбільше враження? Скоріше за все, тільки Григоренко, тому що в мене з ним були дуже тісні контакти. Я десь півроку жив у нього і деякий час навіть виконував обов'язки секретаря. Коли його не було, я відвідувачів приймав. Через нього я весь саміздат, потім таміздат отримував інформацію. Він мені був як рідний батько. Просто от такі в нас близькі стосунки були. Ну, звичайно, у кожного там роль певна була, в тому числі і Сахарова. З ним теж у нас були контакти. Ну, Григоренко окреме місце посідає. А от що він був за людина? Як він прийшов, радянський генерал, до того ціннісного образу життя, який в нього був? Тому що радянська система вважала, що він зійшов з розуму. Що насправді з ним відбулося? Був такий письменник Олексій Євграфов. Олексій Євграфович Костерін. Він 3 роки сидів при царському режимі, тому що проти царського був, а потім 17 років відсидів у радянських таборах. Він ще в 60-ті роки написав таку самвидавницьку статтю про малих та забутих. В основному там йшлося про репресовані народи Кавказу, чеченців та інгушів, але він згадав там і про кримських татар також. І ось ми з ним зблизилися. Потім він став писати також для самвидаву різні статті про кримських татар, про наші проблеми. І на його якийсь ювілей, день народження, ми в Москві, наші представники в Москві, вирішили зробити вечір. Зняли один готель там, салон. Костерін сам не міг приїхати. Захворів. І він послав свого друга. Ним Петро Григоренко виявився. І ось наше перше знайомство з ним відбулося.
Він там виголосив дуже таку блискучу промову. Він казав, що проти вашого народу вчинено злочин, геноцид. Ви припиніть просити у радянської влади, ви маєте вимагати. Загалом, у ті часи це був дуже радикальний виступ. Я можу сказати, потім у машинописному вигляді так поширювалось. Майже в кожному домі було це звернення. Відтоді не на нього якоюсь мірою і Костерін вплинув, але і він сам по собі ще в якомусь 60-му році вони разом зі своїми синами створили організацію «Союз боротьби за відновлення істинного соціалізму». Щось таке. Їх усіх арештували. Григоренко розжалували у солдати. Він потім працював вантажником, щось таке. Тобто, незалежно від того, у нього вже був свій сформований світогляд. Якось він розповідав мені, що перше просвітлення прийшло до нього, коли він прочитав якусь інструкцію про те, що про порядок присвоєння військових звань. В першу чергу росіянам, білорусам, українцям, все це перелічується. І далі примітки. Там, згідно з ранжиром, з цінністю національностей. А щодо репресованих чеченців, інгушів, кримських татар бажано взагалі не присвоювати. Я кажу, з цією інструкцією пішов до Малиновського, міністра оборони. Я кажу, що за маячня. У нас же в Конституції записано, що всі народи рівні, а тут якесь відокремлення. Малиновський, каже, почервонів, на мене подивився і говорить, вам інструкцію дали не обговорювати, а виконувати. От, каже, я вже тоді, в нього ось прийшло таке, суть радянської влади зрозумів. Він говорив про те, що признавався, що у нього було багато помилок, що він брав участь у руйнуванні церков і там закритті. Але згодом до останнього часу він чомусь вважав, що принципи марксизму-ленінізму, істина марксизму-ленінізму, якщо переможе, то все буде нормально. Я пам'ятаю, як він, коли приїхав в Америку, Анатолій Якобсон говорить, Петро Григорович, як у вас там з вашим комуністичним світоглядом? Він відповідає, від цього я точно вилікувався. А як вам вдалося цим не захворіти? Тому що серед тих, хто протестував, було багато людей, які вважали, що комуністична система справедлива, чесна, всі рівні, просто погані комуністи при владі, які її спотворили. Були інші, які розуміли, що вони погані, але треба з ними домовлятися. Звертатися до них, в тому числі і в вашому кримсько-татарському русі такі були. Співпрацювати для того, щоб їх переконувати, щоб вони дозволили повернутися кримським татарам. А ви завжди були, насправді, таких антикомуністичних настроїв, попри те, що ви виросли в радянській системі. Як це у вас склалося? Знаєте, насправді тих, хто щиро вважав комунізм, марксизм, ленінізм дуже правильним вченням, було не так вже й багато. Але наш національний рух розпочинався з того, що ми вперед висували героїв Радянського Союзу, великих партійних працівників, тому що їх не одразу арештовували, не одразу вбивали, а за ними вже стояли інші. І тоді зрозуміли, що якщо дотримуватися цієї комуністичної ідеології і водночас говорити про свої права, то менше буде підстав для репресій. Але вже десь в середині 60-х років у нас розкол відбувся. Якщо ось це старше покоління, у нас вважало, що ми повинні довести радянській владі, що ми не антисовєтчики, що ми вірні комуністи, що виселення, геноцид кримсько-татарського народу було просто помилкою партії, і що її треба виправляти, ось це, мовляв, єдиний шлях.
А ми на той час були більш радикальними. Ми виходили з того, що наша національна проблема вирішиться тільки тоді, коли верхівка в Кремлі зрозуміє, що нерозв'язання цього питання обійдеться для них значно дорожче. І основна стратегія була передавати інформацію про національний рух Криму, про беззаконня радянської влади, передавати на Захід, у західний світ. І тому вже всередині 60-х років основний цей репресивний апарат працював саме проти цього радикального крила. А взагалі-то у молодих кримських татар світогляд в основному формувався в сім'ї. І я добре пам'ятаю, у нас після депортації, ми ж були під комендантським наглядом, туди не можна ходити, сюди не можна ходити. Основною розвагою було ходити один до одного в гості. І ось ночами сиділи і розмовляли. Знаєш, дуже багато було розмов про те, хто кого, як виселяли, хто помер, як себе вели там конвоїри. Крім цього, було і про все інше, як було при більшовиках, при зелених, як під час громадянської війни наші лідери себе вели. А ми, діти, все це слухали. Правда, мати, пам'ятаю, батька штовхала і говорила: слухай, тут діти є, обережно висловлюйся. Але не тому, що там підозрювали, що ми, як Павлік Морозов, підемо стучати. А діти ж на вулиці можуть сказати щось. Тому я, наприклад, намагався прикинутися сплячим, але все одно слухав. І тому, якщо нормальна, здорова сім'я, у всіх був такий антирадянський світогляд. Я пам'ятаю, у 1953-му, там день смерті Сталіна, усі плакали, ридали. Викладачі, наче кінець світу. Лише кримські татари кружечком так обмінювалися жартами. Ще один прибіг, каже: друзі, дивіться, всі плачуть, тільки наші не плачуть. Треба поплакати. Я от цибулю приніс, треба потерти очі, а то там нашим батькам дістанеться. Але я помітив, що одна дівчинка все ж таки плакала. Кримська татарка. Я тоді вирішив, що це нездорова сім'я. Видно, вдома там. І тому ось зараз, коли кажуть, що діти в Криму під окупацією, під такою масованою пропагандою, є. Зберігається. Незвісно, що якщо здорова сім'я, яка б пропаганда не була. Але сучасний режим значно відрізняється від радянського. Навіть за Сталіна можна було на кухні між своїми говорити. Але такого кругом прослуховування і такої кількості стукачів, як зараз, такого не було. Тому дійсно є дуже велика небезпека того, що світогляд нашого покоління неправильно формуватиметься. Хоча я думаю, що достатньо буде декількох років, щоб, як 70 років комуністичної ідеології, а достатньо було 2-3 роки перебудови, коли всі вже зрозуміли, що до чого. От така ось ситуація. А в чому причина того, що все ж таки були раніше росіяни, які розуміли права нації, їхні обмеження? Сахаров той самий, який приїжджав до вас на суд. А зараз навіть покійний Навальний, який був лідером опозиціонерів, каже, там Крим не бутерброд, або, з моєї точки зору, прекрасна письменниця, я її дуже любив, російська, раніше читав, Уліцька. Я її читав, поки не прочитав якийсь абзац, який стосувався кримських татар, які повернулися, і там так стало брудно, і там так... Вона щиро писала, вона не була проти кримських татар, навпаки, але в цих певних абзацах оця зверхність до іншості проявлялася. Чому зараз не чути серед росіян нікого, хто би говорив про ваші права? Навіть серед тих, кого ми називаємо хорошими росіянами. Ні, при радянській владі скільки сотень генералів було? І тільки один генерал так підняв його. Скільки було академіків, вчених, тільки Андрій Сахаров того часу теж було не дуже густо.
І зараз репресивний апарат просто значно сильніше працює, ніж раніше. Можливо, цим і пояснюється. Але загалом я не шовініст. У мене немає якихось упереджень проти росіян. Але дивіться, нормальних народів, коли їх верховна влада вчиняє якісь злочини, захоплює чужі території, вони виступають і кажуть, що ти перетворюєш нашу країну на вигнанця. А у більшості росіян захоплення Криму, окупація чужих територій викликає задоволення. От найбільше в них рейтинг Путіна зріс після захоплення Криму. Це патріотизм бидла. Ми встали з колін. І не тільки встали з колін, а ми можемо в когось щось забрати. Ну, це реальний факт. Можна говорити про те, що їхня статистика, може, бреше. Напевно, бреше. Але все ж таки відчуття захоплення, задоволення від того, що їхня влада захоплює чужі землі, у них щось в основі у них є. Звісно, є і нормальні люди. Є в нас ООН, Російська визвольна армія, яка воює у лавах українців, але їх порівняно з кількістю росіян дуже мало. Якщо говорити про українців, я знаю, що ви листувалися з Чорноволом, наприклад. Так? Український національний дисидентський рух якось відрізнявся від інших рухів інших національностей? Чи він взагалі був, крім кримсько-татарського, українського, ну, литовці ще балтійці були, балтійські, так? Люди, які боролися за свою свободу? Я пам'ятаю один інцидент, це в 88-му році, вже часи перебудови. Ну і американське посольство запросило дисидентів. Увечері зібралися всі. Грузинські, балтійські, російські. А ми пішли туди разом з В'ячеславом Чорноволом. Ну, привіталися, хто там разом сидів у таборах. Я звернув увагу, що В'ячеслав якось холодно, привітався з усіма, але того, щоб обнятися, такого не було. Я кажу: В'ячеславе, чого ти такий холодний з росіянами цими? Він каже: ти розумієш, вони демократи до тих пір, поки не торкаються українського питання. От у них воно дійсно так. Але не тільки українське питання, національне питання. Були й інші, які вважали, що Україна має право на незалежність, але більшість була саме такою. Взагалі, дисидентський рух складався з різних. Там були монархісти, які говорили про необхідність відновлення Романових там. Були і сталіністи, такі, що обурювались, що от величного Сталіна там. Проте основний кістяк складали демократи, але демократи з різними відтінками. Петро Григоренко, наприклад, вважав, він навіть жартома казав: от коли будете незалежними, зробіть мене міністром оборони Кримом, я вам покажу. А його син Андрій Григоренко, до сих пір ми так з ним, як брати. Це точка зору його батька. Він говорив, що Росія завжди буде становити загрозу для людства доти, доки вона не розділиться на різні князівства. Григоренко якраз був з тих демократів до самих кісток. А як зараз, от ви кажете, він про Росію це говорив. А що ви вважаєте, коли Росія перестане становити загрозу для України? Це взагалі можливий сценарій? Що для цього треба зробити? У березні 22-го року, коли були ці переговори між російською та українською делегаціями в Стамбулі, я також там був. І там був представник Путіна. Абрамович попросив Рустема, окремо хотів зустрітися з Мустафа Ага. Ми з ним довго говорили, він там половину Хілтона викупив, там, у нього там весь персонал. Ми сиділи і розмовляли. Я йому казав, що
Ця теорія про те, що народ ні в чому не винен, а тільки влада винна, це, кажу, неправильно. Всі ви винуваті. Тому що з вашої або мовчазної згоди, або непротивлення прийшли до влади от такі люди. Тому всі будете нести відповідальність. Я так і сказав, що ви особливо будете нести відповідальність за вбитих наших дітей. На той час було вбито 446 дітлахів. Я казав, я бачив фотографії дітей, убитих впритул, розстріляних. І я говорив про те, що природа фашизму така. Там під час Другої світової війни нацисти кидали діточок євреїв у вогонь. А ось подивіться, зараз Німеччина стала зразком демократії. І цьому сприяло те, що протягом тривалого часу, протягом декількох років у Німеччині було зовнішнє управління. І тому, якщо в Росії не буде на певний час зовнішнього управління, то й позбавитись російського фашизму навряд чи вдасться. В цьому є істина, тому що віками переваги російська душа, російська самобутність, зверхність, вона завжди культивувалася. Але для цього народ має усвідомити, що це і є фашизм, бо німецький народ це усвідомив після поразки. А ніхто не хоче чи бояться поразки Росії. Думають, що вона може сама змінитися, чи утихомиритися, чи злякатися, але це не приведе до якогось усвідомлення в народу. Я думаю, просто недалекоглядність політиків. Звісно, коли застосовуєш санкції на велику сировинну країну, то втрачаєш щось необхідне у торгових відносинах. А вони не розуміють того, що якщо цей режим буде знищено, тоді будуть куди більш сприятливі обставини для тієї ж самої торгівлі. Але сьогодні вони не хочуть втрачати. На кілька кроків наперед не хочуть дивитися. Вийшов такий фільм недавно, називався, здається, якби Чорновіл став президентом. Але справа не лише в Чорноволі. Чому центральноєвропейським країнам, Чехії чи Польщі, вдалося змінитися, а нам не вдалося? І якби хтось з дисидентського покоління став на чолі країни, чи були б ці зміни, чи цього було б замало в Україні? Ми теж часто ставили собі таке питання, чому ми були всі в одному лайні комуністичному, де зараз Польща, Чехія, а де ми, на мою думку, ми припустилися кількох помилок. По-перше, одразу після проголошення незалежності потрібно було провести люстрацію тих стукачів, які працювали проти свого народу, а ми всім пробачили. А цього не можна було робити. Там в тій же самій Польщі була люстрація, а тих, хто виявлявся, їх же не розстрілювали, не відправляли в тюрми. Просто до державної служби їх же навіть попереджали. Якщо ви самі не прийдете, не розкажете, ми вимушені будемо прилюднити. І самі приходили, а ми, на жаль, цього не зробили. Це у нас же, аж до, можна сказати, за великим рахунком, Україна стала незалежною тільки після Революції Гідності. А від цей російський вплив, він завжди існував. Я знаю, що ось за даними ЦРУ, на момент окупації Криму десь на 30% всі силові структури України, в першу чергу Служба безпеки України, Міністерство оборони вели просякнення десь на 30% російською розвідкою. Достатньо сказати, що з оцих всіх співробітників СБУ в Криму 87% виявилися зрадниками. Може, навіть не зрадниками. Ахтем Чийгоз розповідає, він з одним ФСБшником говорив, як людина себе почуває. Спочатку служив в одній країні, присягав в одній країні, а тепер служить іншій. Він колаборант, який з СБУ перейшов в ФСБ. А він не моргнув оком і каже, а ми весь час в одній країні служили. Тобто, знаходячись в СБУ, він працював на
Словом, було дуже багато помилок. Але я сподіваюся, тепер зробимо висновки з усього. Ну, це питання. Бо коли ми бачимо, що відбувається зараз в світі, приходять різні ультраправі чи радикальні політичні сили, набирають вони вагу в Європі. І це сили, які взагалі не мають жодних цінностей. І це дуже велика спокуса. І в Україні теж, дасть Бог, ми переможемо, дасть Бог, колись у нас будуть вибори, бо зараз не той час. Але знову постане це питання. Тому що в наших виборах останнім часом, і це може бути в майбутньому, цінності перестають грати роль. Люди шукають простих рішень, популістичних, ще якихось. Хоча ми знаходимося в іншій ситуації, ніж багато країн світу, просто тому, що ми слабші, а значить політично маємо бути сильнішими. Який вихід буде для нас з ціннісної точки зору? Ну от, пригадується один вислів француза, коли йому говорять, що Франція така цивілізована, інтелектуальна країна, а обрали он якого президента. Ну, це давно було, кілька десятиліть тому. А він говорить, знаєте, у Франції справжніх розумних людей, кілька тисяч осіб, а обирають не ці тисячі, обирає весь народ, а там стільки бидла. А вони на ці лозунги популістські обирають того, кого обирають. Але коли все суспільство здорове, вибрати якогось ультра, який принесе твоїй країні багато горя, значно менше ризиків, ніж, скажімо, в таких ось тоталітарних режимах. Так, на певний час, скажімо, Литва, фашистські там, або там альтернатива для Німеччини якийсь відсоток набирає, але коли з'являється загроза того, що вони прийдуть до влади, інші, які б у них розбіжності не були, якось об'єднуються, щоб цього не допустити. В цілому, я гадаю, суспільство має бути здоровим. Але для того, щоб воно було здоровим, мають бути, по-перше, історичні передумови. А ми нація постгеноцидна, і українці, і кримські татари. А по-друге, от сьогодні працює штучний інтелект, соціальні мережі. Суспільство розділене. Один сидить в одній інформаційній бульці, інший в іншій. В цій бульці ніхто не перевіряє, хто що каже. Тобто маніпулювати людьми, а тим більше в постгеноцидній країні, просто. Якщо навіть в Румунії вибирають президента, а потім Конституційний суд це скасовує, тому що це робилося через вплив Росії, то в нас такі ризики є ще більшими. Як від цього захиститися? На жаль, так. На жаль, такі ризики існують. Але це вже за обставинами, звісно, будемо вирішувати. Звісно, якщо у нас будуть демократичні умови, а це головне, то тоді, хто б не приходив до влади, завжди його можна буде приборкати. Головне, щоб в цій країні була демократія. А вже форми боротьби. Знайдемо. Тобто в демократичній країні відстоювати ось ці цінності набагато легше, ніж у тоталітарному режимі. При тоталітарному режимі ти можеш думати що завгодно. Але ти нічого не можеш робити. Тому що при радянській владі, скажімо, якщо у мене 7 судимостей, 8 судимість, вже окупанти там заочно мене судили, якщо прочитати оці обвинувальні вироки, в чому мене обвинувачують при окупантах. Зараз мене кілька разів розстріляти треба було. А тоді давали 3 роки, але якщо там антирадянська пропаганда, не 27 років, а зараз за 2-3 слова можуть дати 17, 18, 20 років менше, ніж за вбивство. От при такому терорі дійсно розраховувати можна тільки на зовнішні сили. Тобто все під контролем. Ти нічого не можеш зробити, не встигнеш щось написати, вже про тебе відомо, не встигнеш щось сказати, вже всі прослухали тебе, вже приходять тебе арештовувати.
Тому тут дуже важлива солідарність демократичних сил, і в такій ситуації вони повинні надавати підтримку. Ви, коли були в ув'язненні, протестували проти вводу радянських військ до Чехословаччини і робили багато інших кроків. Що вас мотивувало це робити? По-перше, з Празькою весною ми пов'язували і своє майбутнє теж. Якби перемогла Празька весна – це демократія в комуністичній країні, то це відкривало би шляхи і для інших народів теж. І тому те, що ці паростки демократії були розтоптані радянськими танками, звичайно, збурило всіх. І ми за можливості, я тоді не ув'язнений був, ми зробили заяву. Ну, те ж саме ось окупація Афганістану. Ось коли була окупація Афганістану, я був у засланні в Якутії. А в цей час Андрій Сахаров зробив заяву про те, що це злочин, що потрібно виводити війська. І єдине тоді, що зробив, а іншої можливості в мене не було, я написав листа Сахарову, сказав, що Андрій Дмитрович, якщо наші дисиденти вирішать написати колективну заяву з протестом проти окупації Афганістану і вимогою привести до карної відповідальності тих, хто ініціював цей злочин, то я хотів би бути серед підписантів. Цей лист згодом був підставою для того, щоб звинуватити, що я підтримував афганських там радикалів. Ви спілкувалися з багатьма людьми, в тому числі по телефону з Путіним. Він вам колись дзвонив. Коли почалася окупація Криму, наскільки я розумію. Це довга була розмова? Скільки часу він з вами говорив? Мені здається, що вони там писали десь 40 або 45 хвилин. Така була розмова. Але взагалі я добре запам'ятав дату. 15 лютого 2014 року. Там представник Татнафти, такий собі Ростислав Вахідов, напівтатарин, напівросіянин. А потім з'ясувалося, що він все ж таки співробітник ГРУ. Дуже просив зустрітися. І ми разом з Рустемом Умєровим і його братом в одному ресторанчику, який належав цьому Ростиславу, на кордоні між Севастополем і Бахчисараєм, зустрілися. Говорили про різне, говорили про необхідність співпраці наших бізнесменів з Татарстаном, тому що у них є нафта, а у нас курорт і все таке. І домовились, що ми відправимо делегацію наших бізнесменів. А він організує в Татарстані всі необхідні зустрічі з потрібними людьми. І водночас зустріч з Шаймієвим, екс-президентом, одночасно зрадником Путіна. Ну і він каже, бажано, щоб цю делегацію очолювали ви, тому що для вас ми будемо готувати цю зустріч. Ну, добре, погодився. І раптом наприкінці каже, я уповноважений передати, що наш президент Володимир Путін хотів би з вами зустрітися. Я так запитую, а про що я буду з ним говорити? Про майбутнє Криму. Я кажу, так яке відношення ваш президент має до Криму, який є частиною території України? Ну, це ви у нього самі спитаєте, а моя справа вам передати. Тобто необхідно було мені, а Путін в цей час в Сочі був, поїхати в Сочі. Я сказав, ні, це не мій рівень, та й про що мені з ним розмовляти. А чому ви сказали ні? А про що мені з ним говорити? Ну, приблизно зрозуміло. Тут вже назрівали такі події, вони шукали якісь там шляхи для підтримки своєї експансіоністської політики. Ну, я одразу написав, вже головою Меджлісу був Рифат Чубаров доповідно, дуже тривожно, щось там Путін заговорив про майбутнє Криму. Таке секретне. Ну, начебто все забулося, а потім, коли, скажімо, почалася окупація, дзвінок з Казані, ми б хотіли з вами зустрітися, чекаємо, що ви приїдете.
Планувалося, що ми поїдемо в Казань. А через день або через два знову дзвонить Шаймієв і говорить: про нашу зустріч дізнався Путін і хотів би з вами теж потім, після мене, зустрітися. Як ви на це дивитесь? Я кажу, мені нема про що з ним розмовляти. Я їду до вас. Він каже, у будь-якому разі вже зустріч переноситься в Москву. Зустрінемося в представництві Татарстану у Москві. На цьому Путін наполіг, виявляється. Ну, добре. Прилетіли, а потім Шаймієв, він уже при зустрічі, він сам теж казав, що він каже, мені дзвонить, каже, що давайте в Москві зустрічатися. Після вас я теж хочу з ним поговорити. А я йому кажу, як так, у нас все вже підготовлено. Вся програма по хвилинах розписана. А Путін каже, ви приїдете чи вас привезти? В такому чекістському тоні. Ну що ж, довелося приїхати. Треба віддати належне Шаймієву. Він не був у захваті з приводу того, що Крим окупували. Він тільки говорив, чим я можу вам допомогти в цій ситуації. Хоча коли Шаймієв сказав, що хотів переговорити, я почав шукати зустрічі з нашими лідерами. Турчинова тоді не знайшов, але з Яценюком зустрівся. Сказав, така і така справа. Як ви дивитеся? Він каже, зрозуміло, про що говоритиме Путін. Не бачу сенсу з ним зустрічатися, вирішуйте самі. А мені було важливо дізнатися все-таки кінцеву мету Путіна в Криму. Я, відверто кажучи, не допускав думки про те, що він у 21 столітті просто захопить Крим і скаже, що це моя територія. Думав, або широкі повноваження, як вони там раніше добивалися для Криму російськомовного, або ж створять якусь ось квазіреспубліку типу Абхазії та Південної Осетії. Але такого, щоб приєднувати, мені треба було ось це тільки з'ясувати. Хоча я сказав, що ні, я їду до вас, до Шаймієва, а там подивимось. І вже в пресі та всюди в інтернеті було заповнене повідомленням, що начебто я йду зустрічатися з Путіним. Приїхавши в Москву, я в першу чергу зустрівся з нашим послом. Він мені каже, я зараз у такій ізоляції, що ніхто зі мною не зустрічається. Я кажу, а взагалі було би бажано, якби все-таки зустрілися. Потім зустрілися з послом Туреччини в Москві. Теж розповів про пропозицію Путіна. Він каже, але зустрітись з ним, це ж не означає, що погодитися з ним. Ви послухайте його, що він скаже. Я думав про те, як це буде розцінено нашими співвітчизниками. Тому я відмовився все одно. А коли ми розмовляли з Шаймієвим, я йому сказав, невже ви не розумієте, що Путін своїм рішенням, захопленням Криму на багато десятиліть псує відносини з нашою країною? Адже цю окупацію ніхто не визнає. І в результаті Росія опиниться в такій ізоляції, що це принесе значно більше шкоди, ніж якоїсь користі. І тоді Шаймієв так сумно похитав головою і каже, а ви це скажіть йому самі, він чекає на телефоні. І ми потім піднялися на другий поверх, там у переговорці в нього якийсь пульт, диван, крісло і телефон. Ось виявляється, у нього там прямий зв'язок. І от десь 40-45 хвилин ми так з ним поговорили. Яке було ваше враження емоційне від нього, як від людини? По-перше, він почав, я по-східному подякував за гостинність. Дійсно, ніяких там перевірок паспортів прямо з літака. Пройшли на цих, як главу держави зустрічали. А він мені там компліменти, а як же? А ви всесвітньо відомий правозахисник і все таке, ми, звісно, вас поважаємо. А потім, коли ми вже підійшли до теми, я перше, що йому сказав, пане президенте,
Ви президент великої сильної країни. У вас дуже багато радників. Я приїхав сюди не для того, щоб давати вам поради. Я приїхав сюди, щоб висловити вам точку зору корінного народу, який прямо окупували ваші війська. Ви зробили дуже велику помилку. Вам негайно треба залишити нашу країну. Ну ось тут він випалив. Сама Україна незаконно вийшла з СРСР. Почав говорити про те, що Україна за 23 роки своєї незалежності не змогла зробити для кримських татар, ми протягом декількох місяців вирішимо всі ваші соціальні, політичні, правові проблеми, тому що ми величезна та могутня країна. Ось в такому дусі. Я йому сказав, що дійсно, в тому, що кримські татари опинилися в такій ситуації. Величезна доля відповідальності Росії. Тому що коли нас депортували і піддали геноциду, ми були у складі Російської Федерації. Зараз я розумію, інша система, можливо, Росія не несе відповідальності за цей геноцид. Але якщо ви справді хочете вирішити, допомогти нам, то треба сідати за стіл переговорів не з нами, а з нашим керівництвом України. А для того, щоб ця розмова була продуктивною, знову-таки, вам треба виводити війська. Тому що в умовах окупації з вами ніхто розмовляти не буде. Ну, далі ось він розповідав, як ми будемо щасливі у складі Росії. Тут розмова двох глухих. Він говорить своє, я своє. Таке. Розмова закінчилася тим, що він весь час говорив про те, що давайте почекаємо ще 3 дні, це було 12 березня, а 16-го у них так званий референдум. Подивимось на волевиявлення кримського народу. Такий вираз. Я говорив, що цей референдум так не проводиться, він суперечить міжнародним нормам і, головне, українському законодавству. Ви не можете проводити на нашій землі якісь референдуми. Але він все одно. От подивимось результати референдуму. Після цього потім знову поговоримо. І сказав, що ось цей телефон, по якому ми зараз говоримо, 24 години на добу, в будь-який час приїжджайте, можете зі мною зв'язатися, а якщо хочете, і зустрінемося. Звідти я одразу поїхав до Брюсселя, там на засідання НАТО мене запросили, а потім у Раду безпеки ООН. А вже коли я повернувся, мені заборону на в'їзд на територію Криму винесли. Тобто в Росію ви могли поїхати ще раз? Чи вже ні? Ні, вони, коли я виїжджав, а виїжджав я на сесію, як зазвичай, вже на кордоні мені там дали папірець. Що Ахтем Чийгоз, тільки показали. По-моєму, Ахтем Чийгоз вирвав у нього, а там написано, що відповідно до такого-то параграфа, такої-то міграційної служби, мені забороняється в'їзд на територію Російської Федерації протягом 5 років. Це 19 квітня 2014 року. Тобто Путін вам пообіцяв, що ви можете приїхати і поговорити, час. і тут же на наступний день заборонив? Через 3 дні. Там дійсно говорилося в'їзд на територію Росії. А я так прикинувся шлангом, кажу, я взагалі-то в вашу Росію, після того, як звільнився з Колими, взагалі не їздив. Тільки от останній раз на запрошення знову-таки вашого Путіна. А так ви мені, а що це ви вирішили мені заборонити? І він каже, Крим теж Росія. Тобто малось на увазі саме Крим. Я тоді сказав, що ви дуже великі оптимісти, якщо думаєте, що 5 років тут будете. Я так дійсно думав. Я думав, тому що таке грубе порушення міжнародного права, такий відвертий міжнародний бандитизм. Очікував, що реакція світової спільноти буде більш гостра. Зараз ви оптимістом залишаєтеся? Ні, мій оптимізм щодо реакції Заходу був. А так, звісно. Я вам так скажу, що радянський час, цей дисидентський рух, звичайно, за права людини, все таке. Але кожен в кінці своїх думок я думав про те, що комуністичний режим буде повалено. Але це здавалося таким нереальним. Величезна, могутня країна, а весь час була така надія.
Але якщо практично, ми не очікували, звісно, що за нашого життя буде повалено комуністичний режим і що за нашого життя ми зможемо повернутись у Крим. Ми вважали, що будемо виконувати свій обов'язок незалежно від можливих наслідків, щоб наступні покоління вже не починали не з нуля, а з того, що ми зараз куди більше підстав для оптимізму, ніж за радянської влади. Що з себе представляє Путін у порівнянні з тією великою радянською владою? Я думаю, що час Путіна вже не на роки, а на місяці, напевно, можна відраховувати. Йому буде кінець. Ну, дай Бог і Аллах, щоб так і було. Дякую.